Надія Савченко, очевидно, вона наразі виглядає харизматичною особою. Так, так. І для неї бюрократія насправді може справді виникнути проблема. Тобто бюрократія може її поглинути. Тобто вона може настільки міцно туди зайти, тобто обклавшися багатьма паперами, або її обкладуть багатьма паперами, різними такими бюрократичними функціями, що зрештою вона насправді буде, ну, тобто цей ореол поступово буде дуже швидко, ну, танути насправді. Тобто вона настільки буде в цій бюрократії, що вона не зможе діяти іншим чином. Тобто наскільки комбатів пішло по списках тих чи інших політичних партій? Саме так. Вони були яскравими людьми. Ну, зараз з'являється купа там нюансів, да, і прізвище в кого там таке, не таке, і там пов'язані з тими чи іншими справами. Зараз, ну, як вірьовочки не віться. Якщо воно є, то давайте з'ясовувати. Але тим не менше, були яскраві люди, так, правда? Були харизматичні люди і були такі, знаєте, люди, ну, індивідуальні, да? А зараз вони якось так от... І все. І маємо розуміти, для Надії Савченко це є справді великою проблемою. Mm-hmm. Більш того, я думаю, що буде спроба її, знаєте, навпаки, все зробити, щоб вона зайнялася цією бюрократичною роботою якомога більше. Або була в поїздках за кордоном. Це для діючого політичного класу є дуже хорошою спробою. Поїздка за кордоном – це ще не так погано, це все одно виступи, так, але будь-якому випадку, що вона там була постійно зайнята. Mm-hmm. Не в Україні, не тут, а десь там. Вона займалася в ПАРЄ якоюсь, да, якимись теж, ну, таки речами пов'язаними з певною бюрократією. Тобто для того, щоб її прибрати з активної публічної сцени тут. Тому що, ну, це ні для кого не секрет, що очевидно, що топові українські політики не дуже то насправді очікували Надію Савченко тут. Їм була дуже добра Надія Савченко у в'язниці. Розумієте? Ну, я вам скажу, якби Надія Савченко в Борисполі, давай там з усіма там обніматися, цілуватися, то, можливо, воно би по-іншому би виглядало для тих людей, які очікували чи не очікували. А її поведінка така, мовляв, хлопці, дайте мені трошки оговтатися, все вам дякую величезне, але вибачайте, ви ж мені тут не сестри, не брати, правда? Це так абсолютно воно, знаєте, неочікувано було для декого. Але топові українські політики, Юлія Тимошенко і так далі, вони насправді, от розумієте, Надія Савченко у в'язниці, це дуже добра була ікона. А от Надія Савченко реальна, оце проблема. Тобто, насправді, її могли навіть визволити ще раніше. Була різна інформація щодо того, що навіть ще в березні були різні речі, які пов'язані. Да? Тому що сама юридична ця процедура, вона була розроблена ще в березні, до речі. Тобто, це і не є секретом. Але ми бачимо, що проблема якраз полягала в тому, що от цей час тягнули. Тому що думали, як реагувати, як діяти. І більше того, дивіться, як співпало. Тобто, приїзд Надії Савченко на 2 роки президента. Ну, це да. Це нам. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Я доброго вечора бажаю. Щиро дякую вам, пане ведучий, що для вас телеглядач є пріоритетом і не приходиться довго чекати. А питання конкретне. От наскільки важливо і як вам нові призначення, зокрема перший заступник пан Сторожук, є вже кілька заступників, власне, жодний з них, звичайно, на прокурорських посадах не працювали. Ну, принцип зрозумілий. От наскільки важливо, щоб, власне, заступники генпрокурора були справжніми професіоналами, мали певний досвід роботи в прокуратурі, це перше і друге. От щодо планів, дійсно, щоб переважно працювали, в тому числі, в регіонах, люди, які не з системи, не з прокуратури. Чи не здається вам, ну, це хороший принцип, один з принципів підбору кадрів для начальника, тобто, ну, щоб жоден з підлеглих не був розумніший за начальника. Ну, як ви прокоментуєте? Да, прекрасні запитання, дякуємо дуже. Отже, люди не з системи, ну і щодо заступників, тут дуже делікатний момент. Я ще розумію, коли ще, ну, там міністр, да, політична фігура, чи там керівник ГПУ, а от заступники з зубрами мають бути в матеріалі, чи не так, прошу, будь ласка. Я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що, насправді, заступники, тим паче генерального прокурора, вони мають бути розбиратися. Тим паче, у нас генеральний прокурор не має профільної юридичної освіти, то очевидно, що його заступники якраз вони і мають її мати. Тому хто що, ж її має, ну, мати? Ну, правда? Звісно, само собою, тому що по-іншому, і освіту, ну, тобто, ця система просто не буде працювати, ми маємо це розуміти. Це буде просто, ну, вибачте, давайте погодимо, що коли був Секвереллідзе, це ж був просто піар. За великим рахунком. Те, що робив Секвереллідзе, не знаючи багатьох українських законів. Ну, ми бачимо, які наслідки справи так званих діамантових. Але залетіти в кабінет і отак людей вхопити, ви знаєте, ну, але... як би хто до нього не ставився, я щось не пам'ятаю за історію незалежності України, що хтось собі міг таке дозволити. Сергій, він порушує правила, і це вже початок. Сергій, ну це класно, ну не знаю. Сергій, а наслідки? От дивіться, результат. Наслідки це інша... Результат. Ну, це ж головне, результат. Насправді. Тому він навпаки, якраз він, те, що він порушив процедури,
тепер є можливість оскаржувати ці речі. Це розумієте? Да. Тобто це піар дуже добре публічний, він врешті насправді... Шукати помилки в якраз вході, так, не так зайшли, і тут, не попередили, не ті зайшли. І тут ми одразу підходимо до питання щодо насправді юридичної освіти і фаховості. Тобто насправді заступники генпрокурора, вони мають бути фахові, щоб таких речей не повторювалося. Тепер в нас все менше і менше часу. Коли постійно говорять, о там, люди мають бути не системи. Нові люди, молоді люди. З одного боку, це добре. Але досвід – це така штука, який, хоч в тебе там, я не знаю, мільярди ти його не купиш. А досвід дає тільки перебування в системі. Звісно. Ті чи інші. Ми ж не про систему говоримо там за часів Януковича чи за часів Порошенка. Ми за систему говоримо як за набір правил. Правил професійної корпорації і так далі. То люди амбітні і молоді. Не обов'язково ж можуть бути своїми в цій системі. Дивіться, я поясню чому. Чому у нас політики насправді люблять вводити в оману трохи громадян з цими темами. Так. Чому? Тому що справді у нас певних людей нібито не з системи призначається, але ці люди не є компетентними. Угу. Відтак вони насправді не можуть побачити навіть, де є порушення в системі. І тому у нас складається ситуація, що у нас таких людей призначають для камери. От у нас люди з не системи. А от ті люди, які робили певні схеми, вони навпаки набагато вільніше тепер можуть ці схеми робити от під прикриттям людей з не системи. Тому що ці люди, вони внаслідок своєї некомпетентності... Бачить, ситуація не глибока, а отак десь збоку, скажімо так, правда? Вони виглядають дуже доброю ширмою. І, до речі, мені здається, у Генпрокуратурі теж деякою мірою ми бачимо подібну ситуацію. Вони там будуть там виводити на чисту воду. Да яку чисту воду? Це така вода, яка закручена так, що там фахівець не розбереться. Що хочуть вивезти? Що вони один одному валізи носять з грічми? Чи що? Вірно. І навпаки, там має бути ситуація, коли людина добре розуміє, як це функціонує. Якщо вона, насправді, уявіть собі, нова людина, її призначають, її можна насправді достатньо легко вводити в оману по різним речам. Поки вона війде в справу, це пройде ще енна кількість часу. І зрештою, тому насправді системі, насправді, як це не парадоксально звучить, якраз системі вигідно призначати на такі посади людей поза системою. Так. Тому що вони підтримують оці, насправді, скажімо так, тіньові механізми її функціонування. Ну все ж таки, з появою пані Савченко у парламенті цікавіше буде, да, дивитися? Без сумніву. Ну, принаймні, я можу собі уявити рейтинг телеканалу «Рада», завтра починаючи десь з 10 години 01 хвилина. Це порве просто все. Ні, без сумніву. Більш того цікаво, взагалі її поведінка. А те, що вона до Шустера не пішла? Тобто відреагувала так. Там явно запрошували, це навіть під питання не ставиться. Ні, розумієте, знову таки, мені здається, що... Ну, з пресою, з засобом масової інформації вона вміє треба, дружити. Ні, але вона вміє працювати. Дивіться, я все ж таки, ми маємо розуміти, що добрий експромт – це підготовлений експромт. Логічно. А от якщо послухати промови Надії Савченко, вони достатньо якісними. Насправді. Я вам скажу, те, що вона говорила у Борисполі і на своїй великій прес-конференції, це дві такі різниці. Дві різниці. Там же такий підхід от був методичний, я б сказав. Але навіть знаєте, цю промову в Борисполі, наскільки було підібрані ці речі, що я вдячна і своїм ворогам, і друзям, і тим, хто був байдужим. Тобто такі речі дуже добре риторично пророблені. Тобто мені насправді здається, що все ж таки з нею вже працює певна команда, яка допомагає їй. Наша? Ну, я думаю, що команда, яка зорієнтована на те, щоб... Бо пишуть різне. Пишуть різне, так, але... А скажіть, все одно воно рано чи пізно буде ясно, правда? Ну, звісно, так. Хто, коли, де, куди? Звісно. Ну, багато чого пишуть. Так, ну, це буде... Я зараз не буду це говорити, бо все ж таки, знаєте, при всій повазі до жінки, до людини, яка два роки була, навіть якщо наполовину правда те, що пишуть, то це все одно не вдома, розумієте? Знаєте, не на своєму ліжку. Це як би там не було. Знаєте, я думаю, дуже добре, якщо Надія Савченко, насправді, незважаючи на всю цю військову мілітарі стайл, який у неї є, да, стиль, вона все ж таки посилить партію миру в Україні. От я все ж таки сподіваюся, що якраз вона, як людина військова... Ну дивіться, людина військова, яка висловлювалася щодо Криму, як вона сказала, що якщо говорити про певний військовий, суто військовий сценарій, так, то його тоді треба було застосовувати. Все вірно. Коли оці зелені чоловічки з'являлися. То бачите, у неї певне є, скажімо так, реалістичне. І це людина військова говорить. Я про це кажу. Не так, що, давайте там. Все вірно. Це оті там говорять у парламенті, які, крім ручки
Ну, такої, да, там, да, чи якої, вони, да, там, таким, нічого так, не тримали. Треба, да, так, треба, все, давай. Да, а вона просто розуміє, що це будуть жертви. Треба, вона знає. Оце те, про що ми говоримо, бо вона знає глибоко ситуацію. Да, в цій сфері вона розуміє. Тому я насправді сподіваюся, що з Надією Савченко ми справді отримаємо більше надію на мир. От, знаєте, от, ну, тому, да, що більш того, мене насправді приємно було чути, що вона говорить, що я підтримую перемир'я. Так. Це насправді, тобто багато хто очікує, що навпаки, вона тут скаже. Як військова людина, два роки там була, да, зараз одразу як почне, да, шашкою. Да, одразу ж, да. Ні, ми бачимо достатньо такі спокійні заяви, ну, в цьому сенсі. Тобто це насправді є показник певної її і людських якостей, і її насправді певних задатків для певної політичної діяльності. Так, все правильно. І знову ж таки, якщо ми повертаємося до тих таких суддів, да, ну от переатестація, там обирати там на конкурсі, що вони мають бути там деполітизовані. Скажіть, будь ласка, вона ще можна, так не вибачте, як суддю можна змусити, да, не бути прихильником тієї чи іншої політичної партії? У нас тут свобода, звісно, висловлювати і погляди, і бути, Сергій, так би мовити. Дивіться, да? Дивіться, що значить там кваліфікація? Ну, людина, да, я перепрошую, Радіон Кірєєв, мені здається, суперкваліфікацію має. А те, що на дзвінки з адміністрації президента тодішній відповідав, так це його справа, да? Його ж ніхто не змушував. Так, так. Сергій, ну дивіться, у нас насправді формально, у нас і так в суді мають бути деполітизованими. Це, знаєте, це мені от нагадує. Так, у нас, звичайно, так, мають, ну, так, бути. Тобто, так, що, а хто їх може змусити? Так, такі, я про це, да, кажу, так що зміни оце прийняття, якщо навіть уявимо, прийняття подібного закону? Да нічого. Ми маємо просто розуміти, що у нас ці речі і так вже діють. Судді і так мають бути поза політикою. На папері у нас багато чого, пан Олексій, діє, розумієте, а на практиці. Ну, тим не менше, що скажете про цей тиждень у парламенті? Дуже я думаю, що насправді це буде цікавий тиждень, так, в тому сенсі, що ми побачимо от певні розклади, чи от в тому числі пов'язані з Надією Савченко, угу, яким чином буде себе вести блок Юлії Тимошенко, угу, і сама Юлія Тимошенко. Да, це такий цікавий нюанс. Ми побачимо також достатньо цікаві речі, пов'язані, чи зможуть набрати принаймні хоч якусь більшість по тому чи іншому закону, да? Чи знову ми побачимо відсутність народних депутатів, і, власне кажучи, відсутність де-факто коаліції. А ми на цьому тижні теж це тоді ці треба речі вже їх гнати побачимо звідти, тому що, ну, вже вибачте на слові, як в народі кажуть, піддістали трошки. Ну, так. Вже, да? Пане Олексію, дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність. Всім нашим глядачам, політолог Олексій Якубін був гостем нашої студії. Зараз ми робимо паузу, потім випуск новин, після нього ми повертаємося і підсумовуємо день, що минає. Будьте з нами.